Вітаю, друзі! З вами Казаров. На календарі 13 листопада, субота. Це суб'єктивні підсумки дня, де ми разом з вами виводимо на чисту воду цю антинародну, антиконституційну та злочинну владу. Підписуйтесь, щоб нічого не прогавити. Нас вже 36 тисяч однодумців. Тут мають бути мільйони людей, які борються за побудову народної країни. До речі, хотів поздоровити, що нас вже 30 тисяч, але пару днів були новини, і я якось забув це зробити, а вже дивлюсь, хлоп, і 36 тисяч. Тому, друзі, підписуйтесь, тримаймо стрій. Мстиве Зеленське, не встиг Гео Лерос показати йому факт в стінах Верховної Ради, такий народний факт від кожного українця, це реакція на те, що Зеленський та його посіпаки роблять з країною. Вони знищують як українців, так і українську державу. І через декілька днів відразу дві підозри і бажання посадити Лероса на 6 років. Тобто вони з митниці вкрали 5 мільярдів доларів, в податковій в рік вкрали 3 мільярди доларів, в сумі там 10 мільярдів доларів, що вони по кишенях розсовують по всій чиновницькій вертикалі, а винувати Лерос. Знаєте, я ніколи не думав, що артист комедійного жанру Зеленський такі мстиві. Але сьогодні я розставлю всі крапки над «і», і ви зрозумієте, чому він мстить всім, хто може заперечити президенту. Там яка ситуація в офісі президента? Не залишилось нікого, хто б перечив Зеленському. Зеленський виходить з якоюсь ідеєю, всі аплодують, геніальна ідея, геніальний президент, слава нашому зеленому гетьману, мільярд дерев висадити неможливо, та ні, геніальна ідея. Рости по 5% в рік з тими кадрами дебільними неможливо. Ой, яка геніальна ідея, будемо рости. Потім 5-7-9. Ця програма кредитів не спрацює. Ой, яка геніальна ідея, все прекрасно. І ми бачимо, що Зеленський захоче, всі кажуть, виконуємо і біжать. В підсумку провал за провалом. По Леросу йому дали дві підозри. Зараз вам розкажу про першу, про другу. І що з цього приводу думає Лерос? Нардепу Гео Леросу сотрудники Госбюро розслідування вручили подозрення по двом статтям хуліганства і неісполнення судебного рішення. Бачите, як швидко вони караулять Гео Лероса, бо інших корупціонерів в країні нема. І інших проблем нема. Треба помститись за царя, який топає ніжкою і кричить закрыти, посадити, знищити, прибрати. Друзья, всем привет. Сижу в автомобиле. Вот сзади видите представители прокуратуры, Государственного бюро расследований. Мне вручают подозрения. Непонятно по какому эпизоду, но однозначно это из-за среднего пальца Верховной Ради. Зеленский пытается меня показательно наказать перед всеми, для того, чтобы никто дальше не возникал и не старался хоть как-то перечить диктатуре режима Зеленского. Это чистой воды узурпация власти. Ніяких царів в Україні не буде, ніяких диктаторів. Ми демократія. І ми розвиваємо країну так, щоб було добре жити кожному громадянину, а не царю та наближеним до тіла. Ми за це не голосували. Але не встигли дати Леросу підозру, дали і другу підозру. І він також давав інтерв'ю після виходу з допиту. Але в мене є питання до Венедиктової, до прокуратури. Ну чого ви за Лероса взялись? У вас є справа Єрмака і брата Єрмака, де Лерос заніс 30 годин плівок, як брат Єрмака призначав за мільйони доларів людей на державні посади, а потім ділився зі своїм братцем головою Офісу Президента. Де ця справа, Венедиктова? Я бачу, що в нас генпрокурор порожнє місце.
який бігає тільки виконувати захцянки Зеленського. А як спеціаліст Венедиктова нуль. Ми побачили, що за 2 роки жодного корупціонера, топ-корупціонера, не було посаджено. Але відімстити за Зеленського з тим, щоб потім на корупції сидіти на цих схемах і багатіти, ну то святе для кожного чиновника. Захистити батька корупції. Самое классное было, когда я зашел через этот турникет, а меня там ждало человек 15. С камерами, с рациями. Такое ощущение, что какой-то особо опасный преступник. Но, понятно, для Зеленского это особо опасный преступник, враг номер один, личный враг. И, очевидно, такое отношение Государственного бюро расследования с особым пристрастием, оно оправдывает масштаб нашего президента. Допрос длился, были вопросы. Все мы, я думаю, услышим во время судебного заседания. Также о сегодняшнем заседании, которое назначено на 17:00, уже по другому делу. Мера пресечения будет домашняя. Аккуратно. Да, но насколько я услышал слух из Государственного бюро расследований, они все-таки хотят меня в СИЗО отправить. Відправити в СІЗО за факт та боротьбу з корупцією. Тобто ми всі побачили, що Зеленський і його посіпаки – це такі самі корупціонери, які захищають себе корупціонерів. А з питання, чому Зеленський такий образливий, Юрій Великий дав інтерв'ю, заявив, що вони про Зеленського шуткувати не будуть, бо він всі жарти сприймає неадекватно, як пацан, як гопнік з вулиці, а що, а по поняттям. А що про мене скажуть мої подільники? Не народ України, а подільники. І заявив, що в Зеленського просто відібрали інтернет, бо він кипів на кожен критичний комент від людей, які дійсно справедливо показують помилки влади. Він кипить, він не сприймає критику. Такий образливий актор. А чому такі коментарі від людей? Бо країна летить в тартарари, бо в нас криза на кризі, фінансова криза, економічна криза, політична криза, енергетична криза, медична криза. Яку би галузь ми би не взяли з вами, там криза і провали. І що саме смішно, що ніхто не покараний. І чому Зеленський ображається, коли велике будівництво називають великим крадівництвом? Бо 40% виділених коштів осідають в кишенях чиновників. В кого? Кварталівців. І тому такі юзики-бовдори собі за мільйон доларів будинки будують і катаються в машинах по 100 тисяч доларів. Хоча вони стільки не заробляють. Кирил Тимошенко та інші наближені до дупи Зеленського друзі, які вилизують цю дупу і отримують тендери на десятки мільйонів доларів вже навіть без державної площадки Прозору. А скажи, он ранимый человек? Да, он очень ранимый человек. И кто-то, я не помню, по-моему, то ли секретарь его, вот, который, собственно, изначально в квартале был, Маша, она сейчас он секретарь. И где-то она приходила в офис к нам. И, ну, мы же, естественно, нам интересно, Машунь, что там, как там, Вова, как вообще, как у вас. Давно это, правда, было, но она сказала, что он очень ранимый, он очень, что о нем говорят, для него это важно. И ему даже, ну, насколько я помню, по-моему, это она говорила, ему даже запрещали читать Фейсбук, Ютуб там и прочее, прочее. Потому что... расстраивается. Ну, конечно. І то дуже добре. Ви знаєте, позбавили його Ютубу, позбавили Фейсбуку. На деякий час друзі Зеленського могли би позбавити його можливості виконувати роль президента України. Країні і українцям. Від цього було б набагато краще. Ще хочу розказати про Кличко, бо нам бреше не тільки Зеленський і центральна влада, а й місцева. Ну, припустимо, мост Патона, який обвалюється.
і Кличко за нього молиться. Я, чесно говоря, кожне утро я молюсь, щоб ні в коїм случае там і з мостом Патона все було нормально, тому що знаходиться в аварійному стані. Устав. У нас після того, як Шулявський мост, там часті фракції моста обвалились, я задав завдання перевірити всі мости, був шокірован. 70 мостів знаходяться в аварійному стані. За це час ми вже около 30 зробили, але, тим не менше, це колосальні гроші. Ну так, Кличко, уяви собі, якщо не займатися інфраструктурою, вона приходить до того стану, що її експлуатувати вже не можна. Чи ви думали, що воно саме все ремонтується? Бо прийшли актори, боксери та інші спортсмени. Влада заявила, що з мостом Патона все добре. Це не він обвалювався, а бомжі принесли каміння, і воно просто впало. Відразу на мост Патона завітали журналісти і показали брехню київської влади. Київавтодор розложив по полочкам ситуацію з мостом Патона. Установлено, що в воду упали камні бездомних і камні, які вони принесли на теплотрасу, де оборудовали своє жилище. Тим часом СМІ опублікували фото, як під конструкцією переправи лежить розсипаний бетон. То, бачите, це не люди принесли каміння, а це вже інфраструктура не витримує і не може експлуатуватись в зв'язку з тим, що ресурс вичерпано і досить красти. Треба працювати на місцях. Укрексімбанк і його працівники продовжують сходити з розуму. Ви знаєте, я би там провів провірку і всіх би позвільняв. Пам'ятаєте, Мецгер, друг Зеленського, банкір кварталу 95, напав на журналістів схеми і викручував їм руки, зламав апаратуру, його звільнили керівників департаментів там охорони, які займались протиправною діяльністю. І вже дивіться, директора департаменту безпеки Тельбізова повернули на посаду, і працівники йому аплодують. Я не можу зрозуміти, чому ці дебіли аплодують. Тому що він заламував руки журналістам? Ну, можливо, він це зробить і з вашими дітьми? І тоді ви ж не будете аплодувати, шановні працівники банку. А ми що, маємо аплодувати? Ну, тому що клін кліном вишибають, так? Ну, по вашій логіці. Ні, не так. Людина порушила закон. І аплодувати людині за те, що закон порушений, я вважаю, що це неприпустимо. Якщо там всі такі дебіли, треба чистити лави Укрексімбанку, щоб інші такого не робили. А з вами був Максим Казаров. І не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.